16 тисяч медичних масок для захисників. Допомогу від Луганської та Донецької обласних адміністрацій отримали військовослужбовці операції Об'єднаних сил. Найближчим часом бійці очікують на подібні постачання і від волонтерів. За інформацією штабу, учасники операції Об'єднаних сил зараз на карантині. Через вірус обмежили переміщення особового складу, скасували масові заходи та відпустки. Всім регулярно вимірюють температуру тіла, а приміщення – дезінфікують. Офіційно хворих на коронавірус серед військовослужбовців ООС немає.